Всім привіт з Парачі, це Кава Око. І сьогодні ми зустрілися у Парачі, у Бразилії, п'ємо тут трав'яний чай, тут мене пригостили. І хочемо поспілкуватися про подорожі, про життя. Так, ну знаєш, якщо вже у нас українська тема, одна з найцікавіших, то я одним словом був в Танзанії, перепливав в Мозамбік. І прямо на паромі зустрівся з чуваком, ну африканець, там він їхав своїм джипом, джип Land Rover такий крутий, і каже, хочеш, поїхали зі мною. Ну, ми почали їхати, та якраз сезон дощів був, перекинулися, там дуже прикольно, там місцеві, правда, були дуже раді, що ми перекинулися, тому що вони прийшли, допомагали витягувати цей його джип. То закінчилося, він їм, типу, гроші роздав. Їдемо далі. Спочатку десь зупинилися в його знайомих, переночували, там нас пригостили, гостеприємно, все дуже класно. А потім приїхали ще там, я не знаю, на слідуючий день чи через 2 дні. Приїжджаємо в якесь містечко маленьке, вже темно. Ну і цей що я з ним їхав, він каже, слухай, мені тут немає друзів, я йду в готель жити, каже, хоч я тобі заплачу за готель. А мені незручно було. Кажу, та ні, я піду знайду собі це. То вже іду цим містом, дивлюся, йде якийсь хлопець, і я питаю його, ну вже стемніло, я кажу, де тут пляж? Він каже, де ж тобі пляж вночі? Я кажу, та йду проночувати треба на пляжі. Він каже, пішли зі мною до мене. Ну, одним словом, запросив мене, ми пішли в нього, переночували, класно, так, ну, автентично, все, зранку якусь паляницю почав пекти з кукурудзи, там хата така цікава так само, поспілкувалися. Але він каже, що десь 10 років тому він жив на півночі Мозамбіку і зустрів майже в такій самій ситуації велосипедиста з України. Прикол, так. Синхронізація, так? Синхронізація, так. Як ти подорожуєш багато років і як ти заробляєш в подорожах? Як заробляю? Стандартне питання. Ну, я кажу, коли я почав мандрувати, наприклад, я жив у Барселоні десь 3 місяці. Я за 3 місяці потратив, ну, жив як король. Потратив лише що, $75 купив велосипед дуже класний. А так все решта, наприклад, їжа. Ну, жив у парку, як я тобі розказував, в одному з найкрутіших парків біля моря. Тобто, знаєш, гроші – це енергія. Але наша життєва енергія – це набагато сильніша, набагато... Якщо ти слухаєш своє серце, якщо ти слухаєш, якщо ти з розумом підходиш до всього, все тобі дається. Дається тобі гроші, дається тобі їжа, дається тобі можливість переночувати, дається можливість зустріти цікавих людей. Тому люди, знаєш, якби, знову ж таки, якщо б в мене от одного часу було десь, напевне, $100 000 заощадження, коли я працював інженером, і я потім розробляв найкрутішу соціальну мережу, ну, це було в 2010 році, яка мала мати свою валюту, це ще було до того, як біткоін з'явився, як ці валюти з'явилися. Ці гроші потратив, лишилося десь $300. І дівчина тоді летіла в Таїланд, каже, ну поїхали в Таїланд, а в мене навіть не було, типу, за що квиток купити. Я тоді дізнався про couchsurfing, про можливість жити в палаці, на пляжах, на різних місцях. Продав свій останній Apple Book, купив квиток, поїхали з нею, полетіли в Таїланд. Ну і там почалися пригоди з couchsurfing, з можливістю жити в різних умовах і мати набагато краще, ніж якщо б я от зараз так, знаєш, такий вертаюся назад. Якщо б в мене були там навіть $1 мільйон, які я хотів сильно заробити, в мене не було б тих всіх пригод там в Мексиці, в Африці, в Азії, що в мене були, знаєш, ну тут в Латинській Америці зараз вже. Багатство – це стан душі, це стан свободи, це стан гармонії. А все решта тоді приходить, коли тобі потрібно. Наприклад, після того, як я потратив всі свої $1000, які в мене були заощаджені, коли я працював, заробляв нормальні гроші, працюючи інженером там, в компаніях Ericsson, Nokia, Siemens, Motorola. Лишився взагалі без грошей і хотів квартиру продати, потім, щоб ще додатки створювати. Ну, квартира не продалася, дякувати Богу.
І я думаю, звідки я буду гроші брати? У мене були групи в LinkedIn, в яких було дуже багато користувачів, там мені було там більше ніж 100 тисяч користувачів. Компанія мене знаходить і каже, слухай, ми будемо платити $1000 в місяць за те, щоб ми користувалися твоїми групами в LinkedIn. Я кажу, о, класно. Тобто вони десь рік мені там платили $1000 за те, що тоді була можливість ще робити розсилку, типу, для всіх користувачів зареєстрованих. Зараз, мені здається, LinkedIn цієї немає функції. Прилетів якраз, з Львова поїхав Блаблакаром до Кракова, з Кракова прилітаю в Марракеш. І заходжу в автобус, там треба було місцеву валюту, якусь там, я не знаю, $5. І немає взагалі грошей місцевих, тому що я щось не хотів знімати в аеропорту чи що. Ззаді чувак де, заплатив, каже, welcome to Morocco. Ну, тобто багато різних інших ситуацій було, знаєш, що ти сам андроїд, знаєш, як воно все працює. Да, я думаю, що ти можеш, наприклад, витратити своє життя на те, що ти будеш ходити на роботу, кар'єру якусь будувати. А в результаті, якби всі люди вони постаріють, да, там, і вже стануть такими більш немічними, да, не зможуть там нічого там такого робити. І що вони пригадають? Хтось пригадає те, що він все життя прожив в своєму в будці, да, оці, там, де він живе, там, на 8-му поверсі десь там, або там в селі своєму. І ніде не бував, навіть на море там не їздив, бо економив, щоб купити нові «Жигулі» якісь. Да, там. А хтось, в принципі, Мерседес, наприклад, тобто купив за той самий час. І він думає, що я успішний. Але насправді то ні той життя і не бачив. У того просто квартира на якомусь поверху видова там і Мерседес. А у того, якби, просто хата, «Жигулі», таке. Але, якби, тут кожен сам собі вибирає, кому що більше заходить. Тут в принципі. Так, знаєш, дуже я колись, якось, осуджував людей, знаєш, вдома сидять, там, а потім думаю, а хто ж мене буде хвостити на каучсерфінг, якщо всі будуть мандрувати. Так що тут воно все, світ насправді такий красивий, такий прекрасний, що просто бути вдячним за все, що стається і не стається. Знаєш, в мене в Мексиці була така сама пригода, був момент, не знав, куди їхати, тобто об'їхав всі місця, про які знав, чув, хотілося, і якраз залишився в цьому Сан-Панчо. Це Наяріт? Так, Наяріт, цей. Зустрів дівчину, вона якраз купила кемпервен, збиралася мандрувати. Каже, можна з тобою? Вона каже, поїхали. Дівчина просто йога займається, там дуже сексі. Ми приїхали на фестиваль Манзанійо. Американські джазові круті, які грали самими топовими музикантами, знаєш, там джаз. Познайомився з ним, там їжа, все. Одним словом, потім щось її кемпермен почав глючити, вона каже, поїхала додому. Я кажу, поїхали. А я не знаю, хто вона, що, знаєш, ми так били там все. Одним словом, її батько, власник одних з самих крутих курортів, які я коли-небудь бачив. І вона там має свою хату, тобто вигляд на цей Лейк Тапачула, найбільше озеро в Мексиці, Халіско. Десь 10 різних агуа кальєнте, гарячі джерела, і там різні такі, там просто, щоб зайти на цей курорт, $100 коштує вхід. Я там жив десь 2-3 місяці з нею. Нормально. Ресторан. Зекономив трьошку. Ні, там цей, потім ця дівчина хотіла, щоб ми женилися з нею. Спочатку все було класно, знаєш, медовий місяць, потім почалися терки. То ми десь разом, по-моєму, 4 чи 5 місяців були. Ми так само мандрували, потім прилетіли в Колумбії 10 днів помандрували і роз'їхалися, дякувати Богу. Там потім інші купа різних пригод було такі. Я якраз в книжках своїх описую деякі Книжки пишеш, так? Так. Знаєш, хочеться, якби, дуже взагалі цікавий процес, коли ти пишеш книжку, тому що ти бачиш, наскільки насправді життя багате, наскільки треба бути вдячним за все, що стається. І взагалі, чому мандри найкращий університет, тому що ти зустрічаєш людей, переживаєш якісь ситуації,
І вдячний за все, що маєш і не маєш. Знаєш, одна з причин, чому я якби почав кинути то своє нормальне життя, тому що мама відійшла в інший світ, досить молода була, і її останні слова, які вона сказала, хочеться пожити по-людськи. Тобто вона не сказала, що от я буду єдина з Богом, я побачу Ісуса Христа. Ні, вона, знаєш, була дуже такою, знаєш, релігійною. Не могла вже йти до церкви, але все рівно йшла і на служби Божі. І останні слова каже, я хочу ще трошки пожити по-людськи. І, знаєш, і мене це дуже зачепило, тому що зв'язок дуже близький у нас з нею до цього часу. Я подумав, Бог несправедливий. Знаєш, як то він так, що мама народила 5 дітей, знаєш, чоловік, тато мав проблеми з алкоголем. І не допомагав, тобто дуже тяжке життя прожила. Знаєш, я кажу, треба знайти цього Бога і зрозуміти, що до чого. Був якийсь такий жаль чи біль за неї. Насправді все це якби в нас самих, знаєш, воно дуже в нас закарбовується. Потім зустрів дуже багато різних людей в ситуації, наприклад, в Турції один раз зустрів хлопця, мандрував своїм сином, якому було, здається, тільки 2 чи 3 роки. Каже, жінка померла від раку, якому сину було тільки 24 роки. Тобто він взагалі своєї мами не побачив. Багато різних таких ще ситуацій було, знаєш, ти так дивишся, кажеш, Несправедливо. Насправді, знаєш, життя є, як є. Так. Тобто починаєш не осуджувати нікого, знаєш, кажеш, що Бог, Він є, але не як якась там особистість, а якась магічна енергія, яка нас на цю землю народила, знаєш, де є вода, де є люди інші, де є природа. І просто вдячний кожен день, кожній людині і кожній ситуації за те, що маєш і не маєш. Тому що інколи думаєш, якби в мене там було то. Якщо б в тебе було то, в тебе не було б того, що зараз маєш. Так що... Це компроміс в житті, так. Я про те кажу, що коли хтось вибирає один шлях, а хтось інший. У когось Мерседес, але може Мерседес йому більш дорогий, ніж ті всі мандри, які у тебе були. Бо він боїться тих мандрів, він думає про павуків, він думає про змій, як я піду у джунглі гуляти, то треба якісь кірзові сапоги мати, чи ще щось. Люди бояться всяких таких штук, і може воно їм і не треба, знаєш. А тобі може воно навпаки, це дійсно те, для чого ти живеш, для чого ти прийшов на світ на цей. Так, це дуже, дуже важливо рухатися згідно з поклику свого серця. Знаєш, Мерседеси класно, літаки класно, все. Знаєш, класно мати можливість, захотів, полетів, купив, полетів. Але це, знову ж таки, це і дуже важливо на себе, якщо дійсно воно хочеться, то купити. Знаєш, хочеться, якщо немає, піти і запитати себе, слухайте, хочу цього круасана, чи хочу. У мене був дуже цікавий цей момент. Якраз я маю цю історію в книжці. Шри-Ланка летів в Європу, там дуже вже жарко стало, як це якраз перший раз в мене були такі мандри, там, couchsurfing. На Шри-Ланці познайомився з хлопцем з Англії, він в Дубаї жив, каже, будеш в Дубаї, хочеш зупинитися в мене, там, я так і зробив. Десь на 10 днів він гостював в нього, там показував всюди найкращі ресторани, все, потім думаю, хочеться вже в Європу, якраз була перша моя подорож, повертатися в Європу з Азії. Прилетів, подивився, де в цей Кани. І не знав, що там якраз Канський фестиваль мав бути. Я був в Канах теж. А ми на фестивалі? Я на фестивалі не був. В мене, в мене була історія, в мене колись була ця штука, що я хотів бути популярним, я хотів бути як актором, прилітаю в Кани, а в мене якраз я купив одяг буддийського монаха. Голова була поголена, як монах. Прилітаю в Кани, ще не знаю, де... І одягнений в оранжевому? Ще поки що ні. Але в рюкзаку маю цей одяг. Одним словом, я був готовий, якби, знаєш, на якомусь інтуїтивному рівні. Прилітаю, а там в Ніці, там аеропорт. І я не знаю, що куди, там щось couchsurfing не дуже. У мене вже був досвід, спання на пляжах. Кажуть з ним, а я кажу, ви куди? Там просто якісь люди говорять, а ми в Кані, там фестиваль, Movie Festival, в Канах. Я кажу, класна мрія була. Приїхав туди, якраз там
Гроші в мене були, знаєш, зняв готівку, сестра, мені ще якісь, вона була там, відвідувала мене, лишила $100, здається, бувша дівчина, так само мені, ну, то готівка була. А я приїхав в Кане перший день, знаєш, і дивлюся там ці горіхи, сири, круасани, все, знаєш, таке смачне, але мій мозок порівнює ціни на Шрі-Ланці і Франції. І я так і нічого не купив, знаєш. Я кажу, ну, типу, буду голодувати, знаєш. Але потім думаю, не знаю, що де буду спати, але хочеться мені, знаєш, цієї слави. Не знав, що де буду спати, думав, може на кауч якийсь самий крутий готель. Пішов там цей, ну, самий крутий готель, де там $1000, $1000 за ніч. Я приходжу туди, думаю, може там затусуюся, знаєш, на каучі десь там цей. От, але не той випадок був. Мене там, типу, кажуть, ні, тут у нас все забито, знаєш, зірки, типу, охорона, всюди, кажуть, тут не можна. Знайшов якийсь готель, прямо в Канах $60, здається, було. І я думаю, ні, тут забагато цей. Ну, ладно, думаю, йду на червоний цей доріжку, знаєш, де всі знаменитості. Ну, якраз йшов туди, зайшов в кущі, передягнувся, як буддийський монах, всі дивляться на мене, знаєш, там, типу, майже не кланяються. Я йду як селебрити, знаєш, маю цей досвід. Приходжу на червону доріжку, там фотографії, знаєш, мене запрошують на різні презентації. І вже мені аж навіть незручно, якийсь американський письменник приходить і каже, типу, ваша величність, скажіть нам, що таке справжня любов. Каже, це вся кіноіндустрія така, типу, за комерціалайз, знаєш, я там щось плету. Ну, словом, день провів, як цей. Одну фотку закинув в Facebook, де мене сфотографували на цій червоній доріжці, ззаді цей Канський фестиваль. Рюкзак, правда, там в цьому готелі, де я хотів залишитися, і були гроші. Ця дівчина якась з Румунії каже, я кажу, можна тут хоча речі залишити? Вона каже, ну на годину-дві можеш, поки я тут, а потім зміни змінюються, то треба забрати, бо... От, я залишив рюкзак, щоб поки я міг піти на червону доріжку, знаєш, де ці всі фотосесії, щоб я не ходив з рюкзаком, як справжній монах, в мене тільки ця монашська сумка. Вночі вже пізно, вже десь, ну як 10-та, там 11 година, думаю, вже треба десь спати, знаєш, замучений, там всі перельоти, ці всі інтерв'ю, сесії, все. Взяв ці свої речі, пішов на пляж, знайшов таке місце, знаєш, здається, це. І як мене щось, не знаю, як то кажуть, наморочило, всі там гроші, які в мене були, паспорт, телефон, поклав одну в кишеню, там, знаєш, в палаці заснув, серед ночі прокидаюся, мац, нічого немає. Всі гроші, які в мене було десь €500, чи скільки всього, знаєш. Я собі шкодував там 2-3 євро якийсь сир купити, круасан. Все. Телефон, де були всі мої фотосесії, паспорт, гроші. І я так, я ж тут розказував їм про буддийську філософію, знаєш, що все всіх. І злодій, знаєш, ну, я не назвав злодій, вчитель, знаєш, зранку, коли я спав, зайшов. І все взяв, воно все було прямо в одній цей. Як приготував до нього. Як приготував, так, знаєш, я так бляха-муха, знаєш, такий, знаєш, якийсь. Виходжу з палатки і так йду в напрямку міста, так 3-4, не знаю, метри пройшов, а якраз вже ці трактори починають їздити по пляжі, розрібати, так. Раз дивлюся мій паспорт, я думаю, ну бляха, дякую тобі, Боже, ти паспорт хоч мені залишив. Відкриваю паспорт, а він ще й кредитну картку мою, ну розумний буду, думаю, що він з твоєю карткою зробить, я там же ж код. Тобто він кинув мою картку і кинув паспорт, знаєш, я кажу, ну дякую. Я дивлюся, я тоді, була не була, а якраз на слідуючий день в Монако Формула 1. Подякував злодію, що віддав мені паспорт і цей. На станції купляю квиток в Монако, там так само, що Поїзд, думаю. да, там? А? Там поїзд. Так, 10 євро, щось. Приїжджаю туди, подивився на цю Формулу 1, там вона мене не пропадла, тому що там машини ганяють, знаєш, цей звук, як цей. Пройшовся дуже класно Botanical Garden, Гартін Ботаніко, на самому верху там квіти, там вигляд. Закінчуються гонки, відкрили ці двері,
І я заходжу туди, як знаєш, як там ці святкування, ці спортсмени шампанське розливають, знаєш, дискотека, я там потанцював. Думаю, ладно, типу, ну, класно провів час. Треба тепер думати, де спати. Йду, де, знаєш, дивлюся, якась піцерія, ресторан вже закритий. Травичка зелена, знаєш, там такі, прямо серед місця в самому Монако. Ну, я так знайшов таке місце тихеньке, що там, щоб мене ніхто не бачив. Прокинувся зранку голодний, відкриваю, дивлюся, а там десь 4, ну, купа піца, майже не кивані. Тобто, я не знаю, люди купляли, знаєш, просто залишили, поїв. Для мене тоді фішка була, я ходив босими ногами по містах, знаєш, типу, ну, хотів більше до себе увагу привертати, що от я там крутий, мандрівник, знаменитий, знаєш, ну, хотілося цієї уваги. А поліція мене побачила, каже, слухай, ми тебе ще один раз побачимо, що ти ходиш, типу, без взуття, в тюрму посадимо. Якраз заді цей острів, якщо цей, знаєш, дуже вчора взагалі, кажу, така пригода. Море пішло вниз, типу, відплив, так, забуваю слово. А я тільки перший день, як приїхав, думаю, от, блін, хочу доплисти до цього острова, тому що, ну, мені подобається плавати, і зараз в мене останнім часом взагалі таке, я колись в Ріо-де-Жанейро 2 рази топився. То я десь 10 років, можна сказати, назад вчився плавати, бо боявся води далеко заходити, і якась дурка приходила. Ну, зараз вже ніби все добре, я побачив цей острів. Думаю, блін, знаєш, я туди попливу. Не дарма ж тебе Робінзоном назвала тьотя. Ну, може, так. Я починаю йти, ну там, болото. Думаю, ладно, я все-таки дойду. Там така муляка, від річки впадає річка. Справа в тому, що по коліну. десь посередині вже не можеш йти, треба пусти в болоті. Ну, я думаю, я все рівно туди. Знаєш, майже вже добрався. Знаєш, типу, як кайф від мети, що ти досягнув мету. 5 собак вилітають, такі злі. На острові? На острові. Ой-йо. Чудак, який сидить, просто дивиться, і вони в воду прямо до мене, знаєш, типу, навіть не зупиняються. І такі, а я взагалі тільки в шортах. Я почав болотом кидати на них, то вони зупинилися. Ага. Ну, тобто, тут дуже цікава така, можна сказати, я не знаю, як це, алегорія, чи... що, знаєш, завжди насолоджуватися шляхом. Як то кажуть, enjoy the journey. Тому що, знаєш, куди ти не прийшов, якесь місце, що ти навіть хотів, немає значення, що чи ти бізнесом займаєшся, чи ти мандруєш, чи ти чогось великого досягаєш. Ти досягнув, той самий ти. Ну, тобто справжня радість, вона всередині, знаєш. І кажу, для мене оця вчорашня ранкова мандрівка така була. І потім я навіть на острів не ступив, тому що вони за мною слідували, ці собаки. Знаєш, 5 собак і такі злі, я почав ще кидав в них болото. Починаю плисти назад, ну знову ж таки в цьому болоті, так, типу, рухаюся. Думаю, блін, хоча б тут акул не було, то ще... Акул тут точно нема. Так справа в тому, тільки подумав, пливу, якась риба здорова така. Кидається з намули, знаєш, і прямо біля мене. Ну ні, класно. Це як шоу Трумена якесь, да? Та ні, прокайфував вчора класно. От, ну, потім після цього з тобою зустрівся. Ну, якраз ти був, думав, їхати, не їхати, якось не відчувалося. Сьогодні прокинувся зранку. Знаєш, воно вже само відчуваєш. В Убатубу, так? Так. Ну, змінювати треба, знаєш, час від часу. Я не знаю. 3 дні побув тут, вже все, так? Ну, це, знаєш, це якийсь такий внутрішній стан. І в тебе так само це, напевно, буває. Просто відчуваєш, що... Мене просто обставини теж змушують підлаштовуватися, бо у мене сім'я, у мене там дитина ходить в школу, друга дитина в садочок. А от так раніше, коли ми до дітей подорожували, у нас таке теж було, що ми могли зірватися, кудись поїхати. Просто хочеться, відчуваєш, що, ну, тобто, немає значення, чи ти повернешся спати в одне і те саме ліжко, але, знаєш, відчуваєш, що треба йти. Ну, і це така свобода, прям, це що це ти свобода, реально відчуваєш, що ти хоч щось в цьому житті контролюєш. Бо реально ми нічого не контролюємо. Зараз може впасти там якийсь метеорит там, да, там на голову. Ну, типу. Ні, це якраз я от останнім часом думав над заголовком для книжки. Life is change. Travel is living.
Розумієш? Ну, тобто, думаю, найважливіший урок, що ми, як люди, повинні зрозуміти, що все змінюється. Знаєш, ми прив'язуємося до якихось емоцій, до якихось місць. Люди змінюються, близькі друзі змінюються, знаєш. Тобто, просто от є момент, насолоджуйся, смакуй, відчувай. Тобто, якщо він щось переливається інше, класно. Якщо ні, ну дякую Богу за те все, що було. І є, маємо, рухаємося, розвиваємося, пізнаємо щось нове. І в цьому, напевно, такий один з кайфів життя, щоб змінюватися разом з часом. Тому що тіло змінюється, знаєш, ми змінюємося. Я зараз навіть дивлюся на себе. Ну, типу, колись прийшов, типу, в зимі там, ну чи взагалі на пляж, такий кайф. Ну зараз вже так, окей, класно, тобто вже воно як якийсь як Ти норма. разів був на нових Так. пляжах, да, вже. Ну, знову ж таки, треба бути вдячним, бо мрію про таке. Мгм. От, зараз просто сказати дякую тобі, Боже, дякую тобі, Всесвіти. Знаєш, що дякую тобі ця магічна енергія життя, що допомогла це все втілити. Ну, ясно, що ти не будеш відчувати це так само, як вперше, коли це робив. Це 100%, це стосується всього в житті. І хотів запитати, у нас канал про життя в Бразилії. І ти в Бразилії вже не вперше, я так зрозумів, і з того, що ми спілкувалися. І цього разу ти вже 3 місяці тут. То як би ти взагалі характеризував Бразилію для людей, які тут ніколи не були, які мало що знають про цю країну, так, стереотипів багато про неї. Фавели, футбол, там, я не знаю, кава. І сильно багато людей не знають про Бразилію. Що б ти сказав, як тобі Бразилія? Та, знаєш, знову ж таки, я взагалі узагальнювати, знаєш, ну як будь-яку країну, тобто вона дуже різнокольорова, дуже різноманітна, так само, як і люди. Немає значення, чи це Колумбія, чи це Бразилія, чи це Україна. Знаєш, є люди, з якими тобі комфортно, є місця, де тобі файно, де ти можеш себе відчувати нормально, як вдома. Ну і знову ж таки, це все залежить від нашого внутрішнього стану. Тобто тут, знаєш, як я приїхав з Колумбії, в мене перші відчуття були, бразилійці не такі гостеприємні, як колумбійці, знаєш. Ну, звичайно, що я вже там був довший час, знаєш, там, друзі, знайомі появилися класні. І так само це все залежить від твоїх внутрішніх вібрацій. Потім тут раз познайомився з людьми на фестивалі музичним, був дуже крутий джазовий фестиваль. Якраз я спілкувався з цією однією співачкою, казав їй про львівський джазовий фестиваль. Вона каже, я знаю, я там мала їхати. Бо там, я не знаю, чи ти знаєш, цей був колись Альфа Джаз називався, потім Львів Джаз Фест. Я чув, але я не сильно. Він був одним з топ-10 фестивалів світу. Розумієш? Тобто це круто. Там приїжджали самі круті джазові музиканти. І попав випадково тут в Сан-Себастьян. Ага. Музика класна, там прокайфував, так згадався Львів і познайомився з одними людьми, знаєш, що там обмінялися контактом. Потім я приїхав, мені там треба було в тому місці переночувати, написав їм. Вони мене так класно прийняли, знаєш, як свого, як родину, там, спати, їсти, знаєш, типу, як приїхав додому, як кажуть, накрили поляну, окрема кімната, душ, все залежить від нашого внутрішнього стану і від наших внутрішніх вібрацій. Тебе і в Африці зустрічали, ти розказував, там люди, там, здавалось би, якби теж багато стереотипів про цей континент, що не так багато людей про нього знають і більш страхів мають, мабуть. Але якщо ти там вже вижив, подорожував і прекрасно знаходив друзів, і нічліг, і так далі, то я думаю, Бразилія тобі в залізі. Але ти вже другий чи третій раз тут? Якось помінялося за цей час? Я змінився. Ти знаєш, справа в тому, що місця дуже мало, напевно, змінюються, ми змінюємося. Ми бачимо по-різному. Тобто я дивлюся, наприклад, на пляжах, там, та сама самба, ті самі люди, мало що змінюється, знаєш. Моє сприйняття цього всього змінилося, знаєш, як я на це все дивлюся. Якщо дивитися міста, в них якась своя така подібна енергетика, я не знаю, там Бузьос, тут Парати, тобто відчувається таких, знаєш, цей трохи європейський вплив, колоніальні будинки. Люди своїми проблемами, своїм життям, чим займаються, хто чим дихає, знаєш. Тобто люди, в принципі, знаєш, я кажу, вони всюди більш-менш однакові.
Так, якщо там є чемпіонат світу, вони всі бразилійці, або аргентинці, або колумбійці, знаєш, тому що це спорт, напевно, єдине, що об'єднує людей у межах країни. Хоча більшість країн, знаєш, політичні кордони – це така фігня, це така фікція, що просто дивишся і, ну, тобто, наприклад, тут у Бразилії є провінції, які взагалі ще недавно хотіли від'єднатися, хотіли проголосити свою окрему країну. От, в мене надіється є паспорт Пернамбуку. Я летів в аеропорту, там в Ресіфі. Мені подарували там знайомий цей паспорт Пернамбуку цієї провінції. Я приходжу, вони кажуть, ну паспорт давай. Я їм даю цей паспорт, вона відкриває, дивиться, каже, о ні, щось не то. Вона посміялася. Потім я був тут, в поліції, спілкувався. І дав їй цей паспорт, а вона така, ну так може, знаєш, різні штати по-різному дивляться. Тобто ті, які хочуть цю незалежність, то вони, типу, ну, для них це прикольно, а ті, які, типу, проти незалежності, знаєш. Так само, наприклад, я не знаю, чи ти знаєш, на півдні Бразилії 3 штати, в них взагалі там така серйозна йде робота на те, щоб від'єднатися. В них є своя ім'я, соль, там, здається, чи як, щось таке, якась сонячна країна. Да, я не знав. Ну, вони взагалі інші люди, так, вони себе називають гаучо. Я був у Перу, йду на гору, піднімаюся, дивлюся, бразилійці, це було десь, по-моєму, 2 роки тому. І стоять бразилійці, розмовляють. А якраз тоді Бразилія програла від Уругваю у футбол, офіційний матч. Я кажу, ну що ви там плакали, типу, Бразилія програла від Уругваю. Вони кажуть, ні, ми раділи. Я кажу, як так? Він каже, ми гаучос, ми п'ємо мате, ми розмовляємо по-іншому, типу, ми інша Бразилія. Тобто, знаєш, вона, ну, знову ж таки, який континент, які тут відстані, так що різні люди, різна культура і різні звичаї. Люди, вони легко маніпулюються, управляються всякими політичними гаслами. А по суті, якби, ну, світ рухається туди, куди ці люди не управляють цими процесами. Це управляють зовсім інші люди, ну, політики, геополітики, якісь структури, які вище стоять. Ну так, воно все дуже, ну, якби, я думав над цим досить багато. Ніякий політик, ніякий президент, ніяка країна їм, знаєш, не дасть справжнього раю.Тобто це внутрішній стан, це свобода. А політичні кордони, ну я кажу, я думав над цим. У мене був випадок, я коли приїхав в Єрусалим, якраз по couchsurfing приїхав, там мене запрошують на парті. Така вечеринка. Приходжу, там араби, мусульмани, знаєш, євреї на одній вечірці, знаєш, спілкуються, веселяться. Знаєш, для мене це було досить дивно, що люди класно спілкуються, що класно можуть знаходити спільну мову. Тобто, знаєш, я кажу, будь-яка країна, нація – це внутрішній стан. Це те, що прийшло тобі з молоком мами, знаєш, мова, культура, традиції, природа. Політичні кордони, вони змінюються, постійно змінюються. Я не знаю, чи ти знаєш, тут скільки, коли почав мандрувати, скільки тут було цих конфліктів в Латинській Америці. Буквально недавно Парагвай, там в них порізали багато землі, забрали недавно, де була ця війна, Болівія, Парагвай, Аргентина, здається, Бразилія. Те саме Панама. Основне, щоб кожна людина, перш за все, пам'ятала, що вона людина, знаєш. Тому що коли люди починають, ми бразилійці, ми українці, ми колумбійці, найкраще, ну це все настільки так смішно. Знаєш, я ось зараз роблю різні такі пости на рахунок цього. Тобто, якщо ти дійсно маєш якусь культуру, ти несеш нею, це класно. Це не треба тим, знаєш, типу, ти показувати, я там такий. Мови можна вивчити, знаєш, дуже багато. І це дуже класно. Я от зараз кажу, мені так прикольно, іспанську, так більш-менш трохи вже розумію. Купа таких різних слів, різних ідей. Навіть, знаєш, зв'язок, наприклад, ескала. Скала в українській мові це типу, камінь. А це Ескалар, сходинки. Так, сходинки. Ну так дуже багато всього різного є. Цибоя. Прикольного. Цибуля. Так. Цибола. Парасоля.
Парасол. Для сонця. Від Так. сонця, так? У мене була мрія в Ріо колись приїхати. Ну я там в Ріо приїхав вже, якраз там працював ще десь років, скільки, 15 років тому. От, ну зараз не знаю, зараз Ріо де Жанейро це Ріо, але приємніше у таких маленьких містечках бути, де 100%. спокійно, пляж, Тим більше пташки. для дітей, для сім'ї. Вийшов, пляжик, море, пісочок. А там ти думаєш, щоб тебе не обікрали. Там, ну, тобто тут такого взагалі немає. Ну так. Інші Да. енергії. Ну добре, дякуємо ще раз. Вау. Дуже приємно було познайомитися. Щасливо всім. Дякуємо, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.